Вітаю вас, дорогі друзі. Це ще одне заняття з пошуку та роботи з клієнтом. І сьогодні в нас з вами просто прекрасна тема про те, як власне побудувати особистий бренд та просувати його у Фейсбуці. Тож, якщо ви готові, то поїхали. Так, як створити потік клієнтів з Фейсбук? Я можу абсолютно спокійно про це говорити, тому що на початку мого становлення, так, в продакшені, так, коли ми тільки відкрили відоматику, то ми зробили велику помилку, яку завжди роблять підприємці. Ми відкрили офіс, купили техніку, набрали купу народу, і, власне, через це грошей на якісь просування платне в нас не залишилось. Більше того, це все весь цей конгломерат нам потрібно було підтримувати. І я взагалі ніколи не раджу так робити. І тому, так як я на собі пройшла всі ці помилки, я можу консультувати підприємців сьогодні, тому що сьогодні це успішний проект, який працює, має великих клієнтів і абсолютно спокійно себе почуває. Причому як зі мною, так і без мене. Тому, власне, я можу без проблем про це говорити. І тоді, на першому етапі, коли сталася така історія, що нам потрібно було просуватися і брати клієнтів для того, щоб підтримувати свій офіс, свою команду, і, власне, той інструмент, який в нас працював, це був саме Facebook. І в який спосіб це взагалі працює, я розповім вам сьогодні, як ви можете досить легко реалізувати цей кейс у своєму житті. І так, ну, дивіться, як це відбувається в мене. Я пишу якийсь пост або просто навіть викладаю якусь картинку, що в мене день народження, і мені одразу починають сипатись повідомлення: Оля, привіт, чи ти ще знімаєш рекламні ролики? Оля, привіт, ділите ли ви таке відео, або, може быть, ви кого-то посоветуєте? Мій знайомий шукає когось, хто може зробити 3D-рендер і т.д. і т.п. Тобто, отакі повідомлення, вони постійно приходять, і ну, ми виконуємо проекти, які приходять в тому числі з Фейсбука. В мене був період, коли я жила за кордоном, і, власне, я переїхала в іншу країну, і мені було треба терміново, за тиждень я мусила підняти повністю продакшн, підняти сайт, взагалі в іншій країні без команди, без нічого. І той інструмент, який дозволив мені зробити 6 тисяч доларів за тиждень, це був, як ви думаєте, що це був? Фейсбук. Власне, ну так, ми підняли сайт, але всі ці запуски, це, ну, це довго. А Фейсбук – це те, що дає дуже швидкі результати. Чому? Тому що в будь-якій країні світу є, в мене є певна аудиторія, яка мене вже читала на той час, яка вже мені довіряла, так? І я просто написала в Фейсбуці пост про те, що от така історія, і моментально люди почали знаходити людей, і люди завжди вас приведуть до того, що вам потрібно, тому що якщо у вас є аудиторія, яка вам довіряє, яка вас читає, це означає, що у вас є доступ до величезної кількості людей. І те, що вам залишається, це просто спілкуватися з ними, комунікувати, не боятися цього. Тому що насправді ви не повірите, але люди хочуть допомогти вам в реалізації ваших цілей. Просто більшість творчих людей боїться вийти із якогось своєї зони комфорту і сказати: я сценарист, я моушн дизайнер, я графічний дизайнер. Порекомендуйте мене, будь ласка, своїм друзям, партнерам. Я готовий працювати. В мене є класне портфоліо і досвід. Я можу допомогти вам вирішити ваші проблеми. Розумієте, оце просте повідомлення, яке ви постійно мусите транслювати протягом хоча б якогось тривалого часу, 2-3 місяці, півроку. Люди запам'ятовують, що Марія – це графічний дизайнер. І все. І вони потім будуть до вас звертатися. Я знаю, навіть в моїх клієнтів в телефонах записано «Ольга, відео». Тобто навіть без прізвища, без назв компанії, без нічого. «Ольга, відео». І так само мусить бути у вас. Як це зробити? Поїхали. Тож, якщо дуже коротко і так просто пояснити, як працює Фейсбук, то все ділиться на дві частини: це аудиторія і контент, який ви пропонуєте цій аудиторії. І чому Фейсбук може не працювати? Якщо, наприклад, в вашій аудиторії в Фейсбуці у вас, наприклад, там 10 тисяч підписників, але при цьому це не ваша цільова аудиторія, ви пропонуєте їй якісь
посил, які взагалі їй ні до чого, і тому потім Фейсбук не працює. Чому? Тому що у вас море підписників не вашої цільової. Але якщо ви розповідаєте про свою діяльність людям, яким це потрібно, тоді це сім'я, воно потрапляє в плодородну почву і воно починає зростати. Якщо ви не попадаєте в аудиторію, це все одно, що ви будете сіяти насіння на бетон, воно ніколи в житті не проросте. Розумієте? Тобто ваша задача створити такий Фейсбук, в якому буде виключно ваша цільова аудиторія. Так, там можуть бути друзі, але суть в тому, що це мусить бути цільова аудиторія, яка здатна замовляти вашу послугу. Так? І також це контент, тобто це корисний, класний контент, який ви щодня даєте, або там щотижня даєте вашій цільовій аудиторії, який відповідає їх потребам, їх болям і так далі. Ми про це трошки далі поговоримо. План дій, який може бути у вас, принаймні, це стратегія, яка мені допомогла, і вона так само буде допомагати вам, і це досить швидка штука, тож у вас це також запрацює. І так, ми починаємо з того, що ми оформлюємо профіль. Дуже часто я бачу взагалі неоформлені профілі, які одразу починають додавати друзів. І це проблема. Тобто, перш ніж взагалі до когось іти, вам треба привести до ладу свій сад, да? Як є в китайській мудрості, возділивай свій сад, і пчоли прилетять. Так само і в Фейсбуці. Тобто, якщо ви хочете, щоб до вас прийшла аудиторія, і вона вас помітила, вона хотіла у вас щось купувати, ваш Фейсбук мусить бути зрозумілим. Тобто, у вас мусить бути якісна фотографія, можна подивитись. Я не кажу, що в мене якось ідеально це оформлено, ні, але це Фейсбук, який вже працює, і це певний кейс, так? І ви можете подивитися, як в мене це виглядає, так? Ну, зараз просто я займаюся не тільки продакшеном, а й академією, як ви зрозумієте, так? Тому в мене на обкладинці наразі стоїть академія, і моя фотографія якісно зроблена фотографом в студії. Раніше тут була якісь інші зображення, було, можемо з вами, певно, подивитися. Да. Ну, це ті зображення, які були раніше. От, це зображення, яке стояло на нашій заставці тоді, коли от ми займалися виключно просуванням продакшену, і оця заставка, вона привела нам величезну кількість клієнтів. Чому? Тому що тут є наша команда, яка на той час костяк нашої команди, так? Є конкретний call to action, тобто, що ми створюємо яскраве презентаційне відео та анімацію, кольори з нашого сайту, наш телефон і, те, чим ми займаємось. Тобто, все дуже ясно, все дуже зрозуміло, і тому воно працює, розумієте? Тобто, коли заходиш в ваш Фейсбук, мусить бути одразу зрозуміло, там не котики, не собачки, нічого такого. Мусить бути, якщо ви сценарист, поставте на заставку, я не знаю, там, друкарську машину, так? Машинку, або поставте там американку, якийсь сценарій. Якщо ви дизайнер, знайдіть, скачайте на Пінтересті або намалюйте якусь свою яскраву класну ілюстрацію, 3D-шну ілюстрацію. Ну, така, яка вам пасуватиме, і поставте її на заставку, на обкладинку в Фейсбуці. Це дуже важлива штука, тому що ця обкладинка, вона продає. І туди ж можна поставити, наприклад, як вас знайти на Behance, в Інстаграмі, ваші нікнейми, так? Дуже важливо оцю штуку оформити, яку я вам зараз показую, тобто, щоб це не було Фейсбук і потім 1, 2, 3, 4, 5. Це мусить бути Фейсбук і ваш нікнейм. Це в налаштуваннях профілю є. Також дуже важливо, коли ви починаєте просувати свій профіль робочий, так, ви можете використовувати ваш особистий профіль, але ви мусите зрозуміти, він мусить перетворитись в робочий, ну, для того, щоб не втрачати аудиторію. Або ви можете створити повністю новий профіль і набрати аудиторію, нічого страшного. Тут дуже важливо, щоб у вас були можливості поширення. Це все в налаштуваннях Фейсбука ви можете настроїти, щоб у вас були можливості шерити ваші пости. Це важливо. Щоб у вас були відкриті коментарі.
щоб ваші пости показувались не лише друзям, а всім. Це все є в налаштуваннях. Покопайтесь в Фейсбуці, і ви це все знайдете, щоб ми не витрачали зараз на це час. Я просто хочу пояснити вам суть. Тобто це робоча сторінка, в якій є всі ваші контакти. Тобто отут, крім інформації, де ви працювали, якщо ви не працювали десь профільно, то ви краще не вказуйте, там, що ви працювали продавцем в магазині, це не стосується вашої діяльності. Тут все, що стосується виключно вашої спеціалізації. Наприклад, в мене тут Відеоматіка Продакшн, Відеоматіка Академі, Фільм UA, СТБ 1+1, і там, що я навчалась в університеті Шевченка. Так? Тобто тільки те, що профільно. Те, що в мене там є ще цілий ряд всяких проєктів, починаючи від якихось особистих моїх проєктів, типу я настояще там, закінчуючи ютуб-каналами, якимись будівельними проєктами, цукром і чим тільки ми не займалися в своєму житті, окрім продакшену. Так? Тобто ми пробували різні бізнеси, магазини і що згодно. Так? Але цього всього немає в моєму профілі. Там, ну, тобто, тут тільки робоча інформація, яка стосується виключно мене як спеціаліста. Тому у вас мусить бути краще нічого не писати, ніж писати щось непрофільне. Виникало питання з приводу того, чи можете ви писати, що ви працюєте в відеоматиці. Можете тільки, якщо ви працюєте. Тобто, якщо ви робите якісь... Якщо ви працюєте в нас куратором, то ви можете написати, що ви працюєте в відеоматиці Academy. Якщо ви стажуєтесь в агенції, тоді ви можете це писати, що ви, ну, що ви проходите стажування в агенції. Якщо ви не маєте до цього дотику, тоді ви не можете, на жаль, це писати, тому що, ну, ви цього не робите, і якщо потім люди, ну, ми не вводили їх в оману, тому що працюючи, проходячи в нас стажування, ви набираєте певний рівень. Хто проходить, той знає, так? Якщо цього немає, то це писати не можна. Взагалі, у цьому фіді тут може бути тільки правдива інформація, тому що це можна перевірити в будь-який момент. І, ну, краще такого не робити. Тобто, і ще питання таке. Ніколи не пишіть фріланс. Фріланс – це, ну, така невідповідальна тема, розумієте? От коли ви пишете фріланс, то для вас це віддалена робота. А для вашого роботодавця це несерйозна людина, яка може взяти проєкт і його кинути в будь-який момент. Розумієте? Ну, чомусь зараз так, це з цим пов'язаний той кабанчик, знаєте, там, де люди за 3 гривні пишуть копірайт. Ну, це до людей, фрілансерів, є негативне ставлення. Тому, щоб ви не підпадали під цей... як сказати, цю касту людей безвідповідальних, не пишіть, що ви фрілансер, краще напишіть, що ви займаєтесь проєктною роботою, що ви професійний дизайнер, професійний сценарист. Ну, краще так, не пишіть фріланс. Ну, це не добре. Так, тепер, окей, ми з вами оформили профіль, ми зробили професійну класну фоточку. Якщо у вас немає можливості поїхати в студію, візьміть айфон і на не фронтальну, а на камеру, яка знаходиться позаду вашого телефону, основну камеру, зробіть фотографію біля вікна. Нехай вас хтось сфотографує або поставте на підставку телефон і зробіть класну, якісну фотографію з посмішкою, ну, таку, на яку приємно дивитися, крупним планом поставте її, так, щоб люди бачили, з ким вони спілкуються, і їм було приємно з вами комунікувати оцей перший дотик, щоб відбувся, так? Окей, далі, ви мусите отут, там, де опис вашого профілю, ви мусите написати, чим саме ви займаєтесь і чим ви можете бути корисними аудиторії. Тобто, коли людина заходить на ваш профіль, їй одразу мусить бути зрозуміло, що, наприклад, там, Маша, там, Марія, ваше прізвище, і ви пишете, що створюю дизайн упаковки, який, там, класно продає, наприклад, так, які збільшують продажі, або створює яскраві анімаційні ролики, які збільшують продажі, так? Тобто, що ви робите і як це допомагає бренду, або створює там промо-відео, яке допомагає компаніям виділитись на фоні конкурентів. Ну, як варіант, так? Тобто, ви придумуєте такий сильний офер. Ще крутіше, якщо є ну, конкретні цифри якісь. Наприклад, створюю анімовані ролики від 2 тижнів за, ну, там, від 2 тижнів для підвищення продажів. Так? Ну, тобто, такі речі, вони будуть класно продавати вас, і все буде супер. Так, ідемо з вами далі.
Окей, ви оформили профіль, у вас є... Далі ви мусите зробити перших 5 постів. І це мусить бути не котики, не собачки, ніякі загальні речі. Це мусить бути виключно контент, який стосується вас як професіонала. Тобто ми зараз трошки далі будемо це розбирати, який саме це може бути контент. Але суть в тому, що це не може бути просто лайфстайл або ваші якісь персональні речі. У вас мусить бути професійна сторінка, там, де професійні пости. Люди не заходять, вона одразу є за що зачепитись. І класно, якщо ці пости проблемні. Наприклад, там в людей виникає якась проблема, вони не знають, як показати себе вигідно на конференції, не так, щоб це було там тільки 10 хвилин, поки в нього є виступ, а щоб цілий день крутилось відео про їх компанію. Так? І ви пишете, що от, їдеш на конференцію, вбухаєш кучу грошей в це, в співробітників, в командировки і всякі штуки, але не отримуєш того результату, який хочеш. Як же ж це змінити? І ви пишете, що от один з варіантів – це зробити класне відео і повісити його на екрани. Ну, телевізор – не проблема, так? Плазму взяти з собою, вона в усіх є і так в офісах. І таким чином ви запрошуєте більше людей, у вас є про що поговорити, ви зачіпаєте більшу цільову аудиторію і... Тоді до вас будуть приходити більше клієнтів, так? Тобто ви конкретику якусь пишете в цих постах, вони мусять бути корисними, класними і вашими. Контент і перші клієнти, так? Тобто ви формуєте контент таким чином, щоб до вас могли звертатися люди, я розповім, як це зробити. Далі ви будуєте особистий бренд. Тобто, що таке особистий бренд? Це коли ви напряму асоціюєтесь з тою діяльністю, якою ви займаєтесь. Це не означає, що ви як людина ототожнюєтесь зі сценаристикою, наприклад. Ні. Це просто означає, що в свідомості людей заклалося відповідним чином, що ви можете допомогти з конкретною абсолютно задачею. Тоді вони починають до вас звертатися. Коли ви транслюєте все, ви тут мода, тут красота, тут сценарій, тут моушн, там ще ту-ту-ту, і людина не може сфокусуватися. Але якщо ви б'єте в одну точку, і люди вас запам'ятовують як спеціаліста в чомусь одному, тоді ви вже можете розширятися. Але на початку, поки ви наберете свою аудиторію, поки ви привчаєте її до себе, це велика помилка, і такого краще не робити. Далі. Адвокати бренду. Це коли ви вже маєте перші проекти, ви обов'язково публікуєте відгуки. Бажано, от просто просіть ваших клієнтів записати вам відгук. Скажіть, Марія Іванівна, вам сподобалось зі мною працювати? Можливо, у вас є якісь побажання, претензії, що завгодно? Не бійтеся запросити зворотній зв'язок. Навіть якщо вам скажуть, що вашою роботою не задоволені, чудово, тоді ви беріть цей ролик, чи ваш дизайн, чи сценарій, і поправте його так, щоб людина залишилася суперзадоволеною. Так ніхто не робить в Україні чомусь. Але це ключова річ, яка допоможе вам взагалі розвиватися і збудувати стосунки з вашими клієнтами. Тобто обов'язково це використовувати. Далі. Ви перетворюєте таким чином клієнта, який може чимось незадоволений, в суперзадоволеного клієнта, він стає адвокатом бренду. І ви напряму кажете, Марія Іванівна, я от дуже буду вам вдячний, якщо ви мені запишете відгук з приводу моєї роботи. От питання такі, чому ви вибрали мене, чи сподобалось вам зі мною працювати, чи порекомендуєте ви мене своїм друзям. Все, три питання, ви їх відправляєте, і вона записує вам відгук на телефон просто ну, для того, щоб він у вас залишився. І також це можна зробити текстом, але краще відео. І ви його публікуєте, кажете, на неї посилання даєте, кажете, дякую щиро, Майра Іванівна, що ви мені записали відгуку, тепер я готова брати ще більше клієнтів і пишете call to action, що якщо ви хочете також класний дизайн, то звертайтеся. От. І таким чином ви формуєте адвокатів свого особистого бренду, які вже бачили результати інших, і вони так само хочуть отримати результати і в своєму проєкті. Тепер йдемо по черзі, як це все зробити. Оформлюємо профіль. Ми вже говорили, професійне, гарне фото, банер, який вас продає, тобто вашу послугу продає, так, є релевантним тому, чим ви займаєтесь. Опис як офер, тобто створюю анімовані ролики за 2 тижні,
там, на 60 секунд для збільшення продажів. Плюс інформація, обов'язково контакти. Це ваша професійна сторінка, там мусить бути Інстаграм, Телеграм, Behance, ваш контактний телефон, тобто, щоб з вами можна було зв'язатися. І в усіх постах ви кажете, що якщо ви маєте питання, звертайтеся, і в кожному пості ви, як постскриптум, пишете гарантовано, що обов'язково там пишіть мені, я беру проекти по дизайну, так? Так, тепер 5 постів, про що писати? По-перше, сторітелінг про вас. Можливо, це не зараз, коли ви тільки почали, а трошки пізніше, коли у вас будуть перші якісь перемоги, але про вас класно було б, якби ви написали, як ви взагалі прийшли в цю сферу, які цінності ви транслюєте, тобто, ну, що для вас дизайн або сценаристика, це можливість, наприклад, змінити світ на краще в тому, що твої ролики бачать куча народу, і ти транслюєш якісь класні людські цінності, так? Це як варіант. Або ти робиш світ красивішим. Загалом подумайте про ті цінності, які є вашими, і коли ви транслюєте якийсь пост, туди обов'язково мусять бути закладені ваші цінності. Спробуйте, це не складно, але дуже-дуже класно. І людина, яка пише через цінності, вона просто, ну, я вважаю, що це класно, і це не до порівняння з тим, хто просто пише технічний контент, який не завжди цікавий. Далі. Послуг, відео, які вам подобаються, якщо поки що у вас немає свого контенту, ви можете публікувати чийсь контент з вказанням авторства обов'язково цього контенту, але напишіть про це як статтю невеличку, тобто, що саме вам сподобалось в цій роботі, що перегукується з вашими цінностями і так далі. І в кінці ви можете написати, що якщо ви хочете схожу роботу, то я можу її для вас зробити без проблем. Але ви вказали авторство, ви пояснили, чому ця робота вам подобається, в кінці є call to action. Далі. Напишіть, яку послугу ви надаєте і в чому цінність цієї послуги. Тобто, напишіть, там, друзі, я не знаю, що ви знаєте, але я наразі працюю професійним сценаристом. І я пишу сценарії, які допомагають вирішити таку-таку-таку проблему. Якщо у вас є така проблема, то просто пишіть мені, я вам допоможу її вирішити. І якийсь call to action, типу консультація безкоштовно, або там перший драфт сценарія безкоштовно. Ну, як варіант, так? Тобто якусь плюшку дайте, будь ласка. А далі, показуйте бекстейдж вашої роботи. Наприклад, якщо ви приїхали до клієнта, з його дозволу ви можете там зняти, як ви заходите в компанію, зняти якісь ваші з ним переговори, просто телефон ну, щось оперли, так, і знімаєте. В айфоні є така штука по кадрах, так, тобто він знімає, фотографує, і потім це склеює відео, яке буде таке, типу, пришвидшене, так. Все, ви зняли, виклали в сторіс. Не бійтесь, викладати в сторіс не ідеальний контент, а просто за вами мусить бути прикольно спостерігати. Тобто, наприклад, ну, якщо ви будуєте особистий бренд, тобто, як в нас, це трохи інше, бо в нас є бренд компанії в Інстаграмі через мій особистий бренд. У вас трохи інше, у вас в першу чергу особистий бренд, а потім вже, можливо, колись буде у вас теж компанія. Тому за вами мусить бути цікаво споглядати. Люди хочуть дивитися серіал про вас. Тобто, от, це мій перший клієнт, такий великий. Я не знаю, як прийдуть перемовини. Я дуже переживаю. Я от сіла в таксі, таксіст мене кудись не туди везе. Я забула вдома телефон там, або комп'ютер і ще щось. Ну, коротше. Тобто ви створюєте якусь проблему, люди починають за вами слідкувати, і потім ви такі, ой, я провела перемовини, все так класно, в мене зайшов новий клієнт, і я потім вам покажу результат, тож слідкуйте сторіс, щоб не пропустити результат. Ну, як варіант, так? І вам треба так само в Фейсбуці людям подобається дивитися серіали про вас. Тому просто робіть це, і у вас будуть класні охвати, і все буде супер. Так, тому показуйте бекстейдж, behind the scenes, так? Тобто показуйте, як це створювалося, з чого все починалось, які були у вас перші замальовки по цьому проєкту, так? Які були там проблеми в цьому проєкті, можливо. Ну, але ви проблеми завжди показуєте з вашої позитивної сторони. Тобто, так, у вас виникла якась, не знаю, суперечка з клієнтом, як краще, але ви намалювали клієнту 10 варіантів, і він вибрав той, який йому подобається, і вам теж цей варіант подобається. От так це треба позиціонувати, і тоді буде класно. Плюс, ваша робота, так? Тобто ви викладаєте якусь вашу роботу, кажете, друзі, привітайте мене, я закінчу нову роботу для клієнта. Якщо у вас є відгук,
Чудово. І обов'язково пишіть не просто роботу, а чому вона вийшла саме така, як вона допоможе вашому клієнту і так далі. Тобто це буде дуже позитивно сказуватись на тих клієнтах, які до вас також будуть приходити в подальшому. І також лайфстайл. Один раз на тиждень ви можете викласти якусь прогулянку з вашими дітьми, з собакою, там, що ви готуєте сніданок і ще щось таке. Тобто один раз на тиждень, субота або неділя. В мене, наприклад, ну, я от викладаю живопис часом в неділю, так? Тобто це не є моєю основною роботою, тому це просто інша грань мене як особистості, так, і я це часом показую в сторіс. І так само і ви. Ви не можете постійно транслювати якийсь дитячий контент і хотіти, щоб про вас думали, що ви професійний дизайнер. Ну, так не буває. Тобто те, що ви показуєте, те про вас люди і пам'ятають. Сьогодні такий інформаційний потік, що ніхто не буде там заглиблюватись і шукати якісь, скролити стрічку до 3 роки назад і дивитись, коли ви там були сценаристом. Якщо ви кожен день показуєте сценаристику, тоді всі будуть знати, що ви сценарист. От, тобто лайфстайл – це така штука, ну, бит, так, побут. Ви можете показати іншу сторону себе, що ви не тільки цілими днями за компом, а у вас ще й діти є, так? Це класно. Але цього не може бути більше, ніж там 1-2 рази на тиждень. Ну, може, але результати будуть якісь. Далі, набір аудиторії. Дуже важлива історія – про те, що я вже казала, може бути 10 тисяч підписників, але вони нічого не замовлять, якщо це не ваша аудиторія і якщо ви неправильно з ними працюєте. Тому краще менше, але це мусить бути прицільно та аудиторія, яка буде у вас купувати. А саме, хто нам з вами потрібен? Нам потрібні маркетологи, директори по маркетингу або люди, які, знаєте, просто комунікабельні, знають багато-багато різних людей, і в них сильний нетворкінг. Тобто вони можуть вас просто комусь порекомендувати, і людина прийде по рекомендації. Це теж класна штука. Є асистенти керівників, які також дуже часто шукають дизайнерів, ілюстраторів, сценаристів, копірайтерів, тобто це теж історія, такі люди, з якими варто дружити, ну і плюс директори компанії SEO, тобто це ядро вашої аудиторії, тих людей, яких ви мусите набирати. Ну і, звичайно, плюс просто люди, які вам подобаються, ви теж можете додавати їх в друзі на Фейсбуці. В який спосіб ви можете набрати цю аудиторію? Ми шукаємо просто в пошуку Фейсбуку, шукаємо спеціалістів. Є такий сервіс, називається Intelligence Search. Тобто ви можете просто, це додаток, який ставиться в Google Chrome. Просто загугліть Intelligence Search for Google Chrome. Ви просто і натискаєте «Установіть». Я зараз покажу вам, як він виглядає і як він працює, щоб ви могли також його собі встановити. Так. От. Intelligence Search. У мене він вже встановлений, але ви можете його собі встановити. Бачите, перше посилання, ну, в мене тільки удаліть із Chrome, бо в мене встановлений, а ви можете просто установити. От. І потім це виглядає от в такий спосіб. У вас отут в Google Chrome з'являється, ну, розширення цього Facebook Search, і він дуже простий і дуже класно допомагає. Тобто ви шукаєте людей, наприклад, які працюють, тобто job, так, робота, зараз, present, зараз, і, наприклад, SEO-компанії, так, які живуть в Україні. Ви нажимаєте search Facebook, так, і Facebook відкриває вам сторінку, просто величезну сторінку, там, де всі SEO українські, так. Дуже класна штука. Ви можете їх просто в пошуку шукати, воно теж працює, але, ну, такий класний додаток, який дозволяє вам шукати аудиторію досить швидко. От, і пишемо, в який спосіб ми працюємо. Ми додаємось в друзі і додаватись до людей активних. Тобто, якщо ви заходите на сторінку і бачите, що останній раз людина була в Фейсбуці рік тому і не писала ніякі пости, вона вам
ну, не цікаво, тому що вона вас не побачить. Вам треба вибирати собі активних класних людей, які постійно сидять в Фейсбуці і постять, так? І вам треба далі не писати їм в приват, типу, «Добрий день, я сценарист, побачив вас в Фейсбуці». Ну, це ніхто не читає. І плюс ви будете потрапляти в спам. Вам треба просто писати класні коментарі до їх постів з точки зору сценариста, так? Тобто ви прочитали якийсь пост по маркетингу, і ви їм пишете коментар, тільки усвідомлений класний коментар до їх постів, лайкайте їх пости, і вони по-любому вас помітять, і також рано чи пізно перейдуть на вашу сторінку. Також, в принципі, можна писати якісь дуже інтелігентні такі листи, що, особливо, якщо ми говоримо про сценаристів кіно, не бійтесь писати напряму продюсерам. Тобто ви можете написати, що «Доброго дня, я бачив ваші роботи, мені вони дуже сподобались, і я пишу сценарій, я був би супер щасливий, якби ви почитали мій синопсис, можливо, це те, що ви шукаєте». Але якщо, наприклад, це режисер або продюсер, який знімає хорор, то ви присилаєте йому хорор. Йому не треба присилати, ну, якусь драмеді, так, або комедію. Він не буде це знімати, це не його контент. Але ну, цих продюсерів просто теж море абсолютно в Фейсбуці. Це і телевізійні продюсери, і кіношні продюсери. Просто отак. Шукайте і пишіть їм без проблем. Але просто будуйте стосунки, так? Ми поговоримо з вами в LinkedIn про те, що якщо ви хочете задружитись з людиною, ви мусите підтвердити його навики, тобто дати йому якусь плюшку. Ми взагалі в відоматіці використовуємо такий принцип: спочатку дай, потім бери, так? Тобто для того, щоб ви прийшли вчитися, ми вклали величезні гроші в таргет. Так, і взагалі в рекламу, в маркетинг, в освіту в свою і так далі. Тобто до того, як ви прийшли вчитися. Для того, щоб там побудувати продакшн, ми спочатку вклали досить серйозні гроші, так? І ми постійно, тобто кілька років я просто постійно заробляла гроші, вкладала, і потім це ясно, воно досі дає результати і все класно. Але спочатку дай, потім бери. Дуже так само, ви приходите вчитись на курсі, перше, що у вас є безкоштовний підготовчий період, так? Тобто ми даємо цей курс для вас безкоштовно, так? Тобто багато є речей, які ми спочатку даємо, потім беремо. І так взагалі працює принцип. Але бідні люди, які знаходяться на низькому фінансовому і інтелектуальному рівні, вони хочуть спочатку взяти, а потім дати. Так не буває. Зазвичай, якщо ви хочете заробляти нормальні гроші і хочете класно себе почувати, ви мусите засвоїти цей принцип. І це не означає, що ви мусите давати дуже багато, але вам не важко поставити людям лайк, так? Вам не важко спочатку відкритися і сказати, я готовий допомогти, я готовий дати безкоштовну консультацію, я готовий щось перше написати безкоштовно, готовий зробити тестове задання. Це нормально, абсолютно. Тобто спочатку дай, потім бери. Але тут є така штука, коли людина надто багато дає, вигорає, а потім вже не може взяти, бо все. Тобто, ви людині дали щось безкоштовно, але ви і не порушуєте цей принцип, ви потім берете платний проєкт, і це теж абсолютно нормально. Окей, з цим ми вже вирішили. Далі, дивимось друзів тих людей, яких ми додаємо, і, ну, тих друзів, які підходять під опис нашої цільової аудиторії, тобто активні, і ті, які мають відношення до маркетингу або керівництва компанії, ми просто їх теж додаємо в друзі і так само пишемо їм коментарі, коментуємо і так далі. І за якийсь час ви пододаєте в друзі класних людей, і ви просто будете відкривати стрічку зранку і кайфувати. Ви просто зранку встали, там 20 коментарів написали, і проєкт собі знайшли. Все, клас. Воно реально так працює просто чудово. І потім, що би ви не викладали, у вас є класна, здорова аудиторія, яка постійно вас читає, і в якої, ну, ви видаєтесь в стрічці, і це дуже-дуже класно. Далі. Читаємо профільні видання та додаємо тих, хто публікується. Наприклад, виходить стаття з якимсь маркетологом, ви можете просто напряму їм написати, що, типу, вітаю вас з виходом статті, я читала, мені дуже сподобалось, і конкретно, що саме сподобалось, що ви розділяєте їх принципи підходу до маркетингу, і взагалі, ну, задоволенням будете читати їх далі. Це дуже класна штука, яка робить цей перший коннекшн, вам далі буде дуже легко з цими людьми комунікувати, якщо ви з ними перші ці стосунки побудували, так? Тому
Так, друзів ми додаємо в тому числі з профільних видань, беремо участь в профільних групах по маркетингу, СММ тощо. Тобто в Фейсбуці є дуже багато груп, і вам треба знову ж таки не тратити свій час на всі групи, а просто знайти активні. І там часто теж шукають копірайтерів, маркетологів, сценаристів, дизайнерів. Тобто вступати в ці спільноти – це безкоштовний трафік, і якщо ви будете коментувати класно, то до вас будуть по-любому підтягуватись люди. Звичайно, що є платні способи просування, тобто ви можете просувати свій пост на Фейсбуці, це теж, до речі, класна штука, вона абсолютно недорого коштує, ви можете без там якихось суперзнань в таргеті просто натиснути кнопку «Просувати цей пост» і просувати його, власне. Так. Тобто ви вибираєте найактивніші, найкласніші такі групи і в них берете участь. Далі, коментуємо учасників цих груп, ті, які щось пишуть, ви даєте їм якісь класні коментарі, лайкаєте їх, і вони також стають вашими друзями. Плюс ставимо хештеги і шукаємо людей по хештегам також. Тобто, розумієте, в Фейсбуці дуже неоднозначний алгоритм, і деякі маркетологи кажуть, що хештеги не працюють, деякі кажуть, що працюють, і ну, якщо в Інстаграмі це гарантовано працює, то в Фейсбуці ні. Тому я вам все одно раджу використовувати хештеги, тому що коли ви ставите хештег в кінці, наприклад, сценарист, сценарій, замовити ролик, то люди, вони запам'ятовують просто, що ви це можете, і все. Як мінімум. Ну, а як максимум, вони ще можуть, можливо, ви десь в пошуку видастесь, і це теж буде класно для вас. Далі. Контент і перші клієнти. Якщо це просто закон, якщо ви пишете про котиків, не дивуйтесь потім, що люди приходять до вас за котиками, а не за сценаріями. Щоб отримати клієнтів, пишіть про те, яку проблему ви вирішуєте і за чим вам до вас може звертатись, по яку допомогу до вас може звертатись. Далі, як писати пости? Знаєте цю класичну помилку, класичну схему маркетологів? Боль, більше болі, там, рішення проблеми з допомогою продукта, соціальні доказательства, call to action. Ну, це класична схема, яка всюди працює, в сценаріях, і вона так само працює в постах. Тобто, пишіть заголовки, не просто якісь там тексти, а пишіть реальну проблему або якийсь конфлікт, за яким цікаво слідкувати і який релевантний вашій аудиторії. Розумієте? Те, що я вам казала про виставку, це теж тут актуально. Далі, ви розкриваєте цю проблему. Тобто, ви розказуєте, наприклад, про те, як цю проблему можна вирішити за допомогою того інструменту, яким ви володієте. От, тобто, ви пишете рішення, яке ви пропонуєте, яке вже працювало, або якийсь кейс, який вже працював у вас, так? І призив до дії. Тобто призив до дії може бути якийсь. Типу, запишіться на безкоштовну консультацію, або там, типу, якщо вам потрібен сценарій, звертайтеся, я з радістю вас проконсультую, і так далі, і так далі. Тобто пости мусять бути отакими. Це професійний формат, який дуже гарно працює. Також є така штука, як кейс-стаді. Тобто, коли ви описуєте якийсь свій кейс для якоїсь компанії, і для них це класно, і для вас це класно, тільки не розкривайте конфіденційну інформацію, і якщо у вас є NDA, то це, ну, тоді не можна писати. Можна просто писати про компанію X і в дуже загальних якихось речах, не розкриваючи деталі. Далі, те, про що ми з вами говорили, це особистий бренд. Це коли у людей ви асоціюєтесь з тим інструментом, яким ви володієте. Дуже просто. Тоді вони до вас починають приходити за тим, щоб ви їм допомогли конкретно в цьому, за вирішенням своєї проблеми конкретно в цій області. Як активувати особистий бренд? По-перше, треба написати свій elevator speech. Це така штука, знаєте, коли ви їдете в ліфті і можете за 10 секунд сказати, що, наприклад, я Ольга і я займаюся відеопродакшеном, створюю ролики професійні, які допомагають бізнесу збільшити продажі мінімум на 30% за допомогою відео. Так? Або допомагають збільшити довіру до бренду, побудувати бренд тощо. Так само і треба написати такий самий elevator speech для вас, як я вам вже казала, загрузіть в телефон ваші роботи, щоб ви в будь-який момент могли їх відкрити, показати, і це було для вас без проблем. Далі.
Тобто ви вивчили свою саму презентацію, і далі, де б ви не були, ви просто розповідаєте людям, чим ви займаєтесь і кого ви шукаєте, так? Тобто, що ви будете вдячні за рекомендації, і ви готові виконати такі замовлення. Тобто, вам потрібно активізувати рекомендації. Якщо ви людині не скажете, що ви були б вдячні за рекомендації, що ви наразі відкриті до нових клієнтів, то що у вас вже є клієнти, але ви все одно відкриті до нових клієнтів. Це абсолютно нормально. І вам потрібно активізувати рекомендації, тобто попросити людей, щоб вони вас рекомендували своїм друзям, яким, можливо, необхідно те, чим ви займаєтесь. І тоді люди будуть, навіть люди незнайомі, вони тут же почнуть на цій же самій тусовці приводити до вас людей і казати: це Оля, вона займається відеопродакшеном, а це Саша, йому потрібно відео. Розумієте, це отак працює. Те саме стосується Фейсбуку. Ви можете спокійно написати, що, друзі, якщо у вас є хтось, кому потрібен дизайн, то звертайтеся. Ваші друзі точно залишаться задоволеним, а я пришлю вам якийсь презент. Ви можете домовитись, наприклад, серед наших студентів, от є дівчата, які мило варять, так? Ви можете там, це мило, воно там коштує 100 чимось гривень, дуже, недорого, але воно класно пахне, воно в гарній упаковці, там може бути щось від вас написане, так? І ви можете просто замовити, щоб це мило їм відправили. Їм буде дуже приємно, і вони будуть постійно вас рекомендувати, і це перетвориться в таке сарафанне радіо, так? Це дуже гарна штука, і я думаю, що емоційні такі подарунки, вони працюють набагато краще, ніж ви би там 50 гривень людині відправили, розумієте? Тому подумайте якісь класні подарунки і обов'язково будуйте відносини і кажіть, що я буду вдячний за ще рекомендації. Так, далі. Приймайте участь в профільних івентах, знайомтесь на цих івентах. Тобто зазвичай люди, коли приходять на івент, вони такі: телефон. Типу, я не я, мене тут нет, пожалуйста, щоб ніхто ко мені не підійшов. І всі думають, знаєте, про те, що, якщо до мене сам хтось підійде, то я буду спілкуватися. Так, сам я цього не ініціюю. Чому? Ми ж всі приходимо на івент для того, щоб спілкуватися. Тому навпаки, навчіться цим смолтоком, так, можна погуглити в інтернеті. Це елементарне правило етикету, коли ви спокійно абсолютно приходите до будь-якої людини, кажете: привіт, там я Оля, а людина каже: я Маша. І ви спокійно спілкуєтесь з нею. Типу, яка класна сьогодні погода, яке чудове місце, чим ви займаєтесь, і починається розмова. Це нормально. От, пишіть статті та книги. Може, не зараз, але в майбутньому, якщо ви пишете якісь класні статті, просто напишіть статтю і відправте її в якийсь журнал, можливо, вас опублікують. От, але спершу вивчіть аудиторію цього журналу. Якщо ви його самі читаєте, то супер. І ви тоді можете написати конкретно під їх аудиторію статтю, і, можливо, її опублікують. Якщо ні, то просто в Фейсбуці себе опублікуєте, теж буде класно. Ведіть сторіз обов'язково і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, це важлива штука. Допомагайте порадами і кейсами. Тобто, що таке кейси? Це конкретний проєкт, який вже вдався вам, і ви про нього розповідаєте, як ви зробили результат своєму клієнту, так? Не бійтесь цим поділитися, і це для клієнта буде корисно, і для вас. Перетворіть вашу аудиторію в євангелістів або адвокатів бренду. Тобто робіть так якісно, так класно і так смачно про це розповідайте, щоб люди хотіли у вас замовляти. І знаєте, тут часто буває так, що як нам в дитинстві казали: не висовуйся, там про себе говорити погано, нехай люди краще самі побачать. Там я саме остання буква в алфавіті, що там ще казали? Не будь вискочкою. Всякі такі речі. Сьогодні це все працює навпаки. Тобто самі успішні люди, самі успішні спеціалісти, це ті, хто показують свої роботи. Бо якщо ви не показали, то як вас знайдуть? Тому я вам дуже раджу не сидіти під столом, а виходити до аудиторії, але з позитивом, і казати: ребята, я можу вам зробити дизайн, і це буде супер класно. І все. І потім просто виконуйте це, і буде вам щастя. Я бажаю вам різних успіхів. Нехай вам все це вдається. Обов'язково підписуйтесь, додавайтесь до мене в друзі. Я також вас додам і будемо слідкувати один за одним. А якщо у вас виникають якісь питання по цьому курсу, або ви просто хочете сказати якісь слова мені з приводу цього курсу, то обов'язково пишіть їх в Інстаграм. Я завжди читаю всі повідомлення і напишу вам теж щось приємне і корисне. Тож дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що це заняття вам сподобалось, і зустрінемось на наступному занятті. Па-па!